Студія «Дісней» опублікувала перший трейлер другої частини мультфільму «Крижане серце». Над стрічкою працювали режисери Дженніфер Лі і Кріс Бак. Озвучили героїв Крістен Белл, Ідіна Мензел, Стерлінг Браун та Джош Гад. Сюжет у другій частині мультфільму розвиватиметься так. Після випробувань, які могли вартувати життя її улюбленій сестрі Анні, Ельза вчиться керувати своїм унікальним даром. Нарешті настає довгоочікуваний спокій, тож дівчина береться за благоустрій королівства. Утім, уже незабаром сестрам доведеться зіткнутися з новими перешкодами. Крім того, вони довідаються страшну таємницю смерті батьків і походження незвичайного дару крижаної красуні. «Крижане серце 2» стане продовженням одноіменного мультфільму, що вийшов у 2013 році. Тоді робота творчої команди була відзначена двома преміями «Оскар» за кращий анімаційний фільм і кращу пісню. У кінотеатрах США мультфільм показуватимуть з 22 листопада.